коли почав їздити на самокаті, я почав більше посміхатися. В громадському транспорті або на авто ти більше в собі, ну, зосереджений. Коли ведеш машину, то на дорозі, а коли на самокаті, ти відчуваєш запахи, чуєш звуки інших людей. І я себе неодноразово ловив, що я їду і посміхаюся. Хмельницький блогер Олександр Зорян каже, активно користується електросамокатом від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Говорить, він один із тих, хто вніс пропозиції до новоутвореного документу з врегулювання їзди на електросамокатах в громаді. Зокрема, запропонував збільшити дозволену швидкість. Навіщо людині їхати 5 км на годину, якщо вона може йти 5 км на годину? Перевага самоката ще й в тому, що людина може пересуватися швидше, ніж пішки. Це зауваження врахували при написанні документу, розповів заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. І внесли відповідні корективи. Врахували збільшення мінімальної швидкості руху по тротуарах. Там було зазначено 5 км за годину, але люди порекомендували, що мінімальна швидкість не може бути 5, а вона має бути 7-8. Ми збільшили цей показник до 10. По тротуарах, згідно документа, можуть їздити лише особи до 16 років. Опитування, де жителі громади могли написати свої пропозиції, тривало 2 тижні, розповів Микола Ваврищук. Нині воно завершено і документ готовий. Кожен міг зайти, проголосувати, залишити свій коментар. Близько 220 чоловік відгукнулося. З них переважна більшість, 85%, говорить, що так, потрібно розробити порядок, відповідні правила на рівні громади. Ну і 164 людини залишили свої відгуки, коментарі. Насправді, частина з них було дуже хороших. Хмельничанин Олександр Галабурда на електросамокаті їздить кілька років. Новоутворений документ ще не бачив та каже, чув про його створення. Його укладання вважає правильним. Правила мають бути. Ну, ми маємо розуміти, де ми можемо пересуватись, де не можемо. Але хотілося б, щоб можливість була пересуватися і парками, і пішохідною зоною. Порядок використання легких електричних транспортних засобів складається з 4 блоків, розповів Микола Ваврищук. Найближчим часом його планують візуалізувати. Створити такий документ, кажу, вирішили, аби врегулювати їзду на електросамокаті в громаді. В Україні, розповіла старша інспекторка патрульної поліції Юлія Цісарук, правовий статус електросамокатів не визначений. Люди ним користуються, їздять велосипедними доріжками, проїзною частиною, тротуарами та узбіччями. Законом ніде не врегульовано і не прописано, де саме має рухатись водій електросамокат, з якого віку. Порядок використання легких електричних транспортних засобів тепер розглядатимуть у виконкомі Хмельницької міської ради. Після розгляду на засіданні виконавчого комітету буде винесено на сесію Хмельницької міської ради, де депутати вже остаточно затвердять такий порядок, я сподіваюся. Ну, відповідно, далі ми будемо просити, вимагати від хмельничан дотримуватися цього порядку. Хмельницький блогер Олександр Зорян каже, контроль над дотриманням правил їзди на електросамокаті відіграє тут не останню роль. Питання, хто за ними буде слідкувати. Власне, наскільки вони будуть дієві і яким буде механізм слідкування за цими правилами. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.